Первинна ланка медицини Хустського району нещодавно отримала хороше оновлення транспортного складу. Мова йде про сучасні позашляховики, якими відтепер зможуть користуватись сімейні лікарі 4 сіл району. Як наголошують медики, часто пацієнти їх населених пунктів проживають досить далеко від амбулаторій і в умовах бездоріжжя. Тепер, сподіваються вони, ситуація зміниться на краще. Специфіка в нас то, що це гірське село. Амбулаторія тут знаходиться, розтягнуте село майже до 5 кілометрів, ту сторону Липовця ще. Звертаються в період карантину, є така домовленість і повідомлення багато, і по телебаченню, по радіо, що звертатися переважно в телефонному режимі, коли є якісь такі великі проблеми. Тоді вирішуємо питання, як їхати, оглядати людину на місці, чи можна приймати в амбулаторії. Дуже раді, тому що чекали цю подію дуже довго. Років 10, як відкрилася наша амбулаторія. Якось так, що все нам не випадало автомобіля. Тепер ми дуже раді, тому що і така машина, яка потрібна в наших умовах. Я думаю, ця машина буде прохідна по наших дорогах. Погірських. Сьогодні державна політика направлена на покращення умов сільської медицини. Підтримка необхідна і на регіональному рівні, говорить наш земляк, депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. І дуже позитивно, що таке порозуміння в обласній раді сьогодні існує. Програма розпочала свою роботу того року. Це програма підтримки сільської медицини. Того року ми отримали 4 машини. Це отримали Березово, Нижній Бистрий, Вишково, Юркосово. Цього року програма почала знову працювати, і це сьогодні ми ці машини отримають амбулаторії з села Залом, села Сокирниця, Данилово, Золотарево. Буквально через деякий час іще ми отримаємо 6 машин. Дуже хороша програма, тому що надання медичних послуг буде зовсім на іншому рівні. Машини ці високої прохідності, вони, так як у нас асфальт в селах це є не завжди на дорогах, так і села такі досить гірські, ці машини дуже зараз будуть в пригоді медикам. Створена програма, яка сьогодні надається в автомобілі швидка допомога в сільську місцевість. Співпраця губернатора області Петра Олексія Геннадійовича, обласних депутатів, адміністрації Хуської. Сьогодні ми виконали цю приємну місію і в цих селах Залом, Сокирниця, Данилово і Золотарево ці автомобілі будуть вручені. І, звичайно, треба подякувати державі. Треба подякувати керівництву області, і що звертають увагу на Хустський район. І є порозуміння між обласними депутатами, районними депутатами, і адміністрацією місцевою, і обласною державною адміністрацією. Церемонія вручення нових автомобілів пройшла у селах Залом, Сокирниця, Золотарево та Данилово. Алла Іванівна, перш за все, приємно вручати спеціалізовану машину по наданню первинної медико-санітарної допомоги. Ця програма реалізовується в рамках підтримки сільської медицини. І знаючи той, який обсяг роботи у вас є, щоб оперативно ви могли надавати первинну медичну допомогу, треба під'їхати до людини, десь може і забрати її, десь і провести маніпуляції. Нам приємно вручати вам ключі від цієї прекрасної машини. Це повноприводна машина Renault Duster, яка придбана за рахунок даної програми. І побажати вам, щоб вона служила вам на довгі роки. Будь ласка, прийміть ключі. Це все направлено для того, щоб покращити медичну послугу і зробити медичну послугу доступну до кожного хворого або до кожного, хто її потребує. Хотів би подякувати в першу чергу людям, які приклалися до цього, тому що ви розумієте, без державної програми
на яку впливають депутати Верховної Ради, в тому числі Валерій Валерійович Лунченко. Без підтримки депутатів обласної ради Мирослава Золотановича Білецького і Василя Івановича Губаля не було б сьогодні свято, бо свято є лише тоді, де є командна робота. Зараз, як ніколи, медики всіх рівнів потребують підтримки з боку влади. Адже в умовах спалаху коронавірусу, або як його ще тепер називають, суспільного катаклізму, медицина стоїть на передовій життя та здоров'я громадян. Тому спільними зусиллями разом вдасться встояти і перемогти невидимого ворога. І реалізація подібних програм – це черговий крок до спільної перемоги.